На міжнародному футбольному матчі у секторі для глядачів було виявлено поліетиленовий пакет з білою речовиною, яка частково була розсипана поміж рядів. Потенційно небезпечну ділянку було огороджено, виставлено охорону, встановлено осіб, які мали контакт з речовиною. Потрібно терміново визначити речовину і зробити санітарну обробку території та людей. Про будні 28-го санітарно-епідеміологічного загону дивіться далі. Під час навчань військові епідеміологи майже за годину розгорнули справжнє наметове містечко. На виникнення різних техногенних ситуацій, аварій, природного, промислового характеру, наша пересувна санітарно-епідемічна група готова виїхати в будь-який район Західної України і відпрацювати питання по повній санітарній обробці там або особового складу, або цивільного населення і, відповідно, паралельно проведення індикації бактеріальних засобів. Конкретно ми розглядаємо ситуацію біотероризму, тому що досвід ми маємо, коли по пошті і так далі в Америці розсилали порошки в цих конвертах, які містили спори сибірської виразки. Особовий склад діяв у трьох групах. Перша, пересувна, надавала першу допомогу постраждалим, дезінфікувала місце знахідки та автотранспорт. Друга група проводила санітарну обробку осіб, які мали контакт з небезпечною речовиною. Насамперед, це прийняття душу у спеціально обладнаних наметах та термічна обробка одягу. Спеціалісти з третьої групи визначали, наскільки небезпечним є знайдений порошок. Ця група оснащена мобільними лабораторіями на базі автомобілів ЗІЛ-131. Тут працюють люди, спроможні у найкоротші терміни виявити такі небезпечні збудники хворіб, як чума та сибірська виразка. Для них бачити в окуляр мікроскопа віруси, що здатні вбивати тисячами, буденна справа. Це є культури, підрощені, підкормлені сибірською язвою. І головне, ці фахівці можуть визначити, як зупинити невидимого вбивцю. Збагачення шляхом посіву на пожені середовища на чашках, шляхом зараження культур тканин і зараження лабораторних тварин, тобто білих мишей, у нас відбувається воно в прицепі, там є обладнання для цього місця. І хоча ситуація екстремальна, військові діють спокійно і злагоджено. Досвід подібної роботи львівські епідеміологи вже отримали під час повені у Закарпатті та Ожидовської трагедії. Такі групи, особливо ця група, вона вже спрацювала під час повені. У 2008 році, коли вийшли і допомогли населенню. Так само така ж група спрацювала під час небезпечної ситуації, коли був склад на Богдановка, коли була. Така ж сама група працювала під час Ожидова, фосфору. Аналогічна ситуація може відбутися, коли будуть проходити євро, буде велика міграція людей через кордон туди і обратно. А Львів – це місто, де буде проходити Євро-2012, воно ще на прикордоні. І ми готуємось до підсилення цивільного Міністерства охорони здоров'я, Міністерства надзвичайних ситуацій. Наші групи так само будуть задіяні в умовах, не дай Бог, надзвичайних ситуацій. Навчання з протидії біологічним загрозам проходили під час дводенного збору керівного складу Державної санітарно-епідеміологічної служби Міністерства оборони України. На зборі керівні представники цієї військової галузі визначали шляхи її реформування. І все ж основний акцент був зроблений на протидії біотероризму під час проведення Євро-2012 та співпраці з іншими силовими структурами. Співпраця буде постійна і не тільки з МЧС, а ще з Міністерством внутрішніх справ і зі Службою безпеки, і з Міністерством охорони здоров'я. Тобто інформація буде надходити оперативно від них і від нас, щоб не було заносу, виносу збудників інфекційних небезпечних захворювань, якщо виникає в осередку. До початку європейської першості з футболу залишилось зовсім небагато часу. І хоча Україна не входить до країн з високим рівнем терористичної загрози, під час масових скупчень людей ситуації можуть виникнути різні. Обладнання і техніка військових епідеміологів фактично є унікальними в Україні. До години часу вони спроможні розгорнути мобільні лабораторії та почати дезінфекцію території та постраждалих. Протягом години майже 100 чоловік зможуть отримати допомогу. Є досвід і практичної роботи. Тож залишається сподіватися, що реформування військового відомства не торкнеться військових епідеміологів, принаймні, до Євро-2012.